Цього року Путін збільшив свою майже 2-мільйонну армію на 18 тисяч, а за місяць скоротить аж на 293 особи. Також з випуску ви дізнаєтесь, яка роль катерів «Гюрза-М» у москітному флоті, чи відновлять центр авіапідготовки в Запоріжжі, скільки отримав сержант за продаж захисту танка, чи продадуть американці джавеліни до Грузії, та на яку виставку Росію не пустять з виробами ВПК. Американський Нетворіор, німецький інфантеріст Децуконфт, французький Фелін, російський ратник. Поки розроблялися ці індивідуальні бойові комплекти піхотинця, українці також не спали. З 2015 року столична група розробки 281Z працювала над бойовим спеціальним комплектом модула Unloaded Battle System. Про це далі у сюжеті. У репортажі про міжнародну виставку «Зброя та безпека-2017» ми коротко розповіли про розробку української приватної компанії. Тож настав час зробити це детальніше і дізнатись, як відвідувачі сприйняли комплект спорядження МУПС. Делится он на 5 основных частей по видам оружия. Есть у нас обычный стрелок-автоматчик, есть гранатометчик, который вооружен персональным вооружением, это подствольный гранатомет. Есть марксман, в нашем понимании это снайпер, но мировой классификации это, скажем, точный стрелок в составе пехотного отделения. Есть у нас пулеметчик, есть у нас командир уровня отделения роты. Розробники відзначають, що на цьогорічній експозиції до них звертались з дійсно слушними запитаннями і пропозиціями. Були це не диванно-фейсбучні спеціалісти, а люди з реальним бойовим досвідом. Многие подходили, брали полностью бронежилет, его одевали, приседали с ним, не верили, что при шестом классе плит и при 1А плюс классе мягких элементов он весит меньше 10 килограмм. Очень важный сейчас показатель, потому что военнослужащим приходится очень много на себе носить. И сейчас уже есть проблемы, что вылетают спины, и ребята, по их рассказам, уже на задание без укола обезболивающего не могут выйти, потому что все болит. Бронезахист в усіх 5 видах комплектів важить однаково – 9 кг 380 грамів. Замість традиційних 7 виробник пропонує 5 шарів одягу на різні сезони, що економить дорогоцінні грами. Проте із собою боєць також несе боєкомплекти з сотнями набоїв, гранатами та вугами. Якщо додати до цього інше спорядження, добовий сухпай натовського зразка і 2 літри води, отримаємо такі вагові показники. Група розробки 281Z розрахувала 3 комплектації спорядження для різних місій підрозділу. Варіант «Петрол» із боєкомплектом та провізією на добу. 1D Assault з додатковими предметами і боєприпасами для нетривалих штурмових місій. А також 2D Петрол, що окрім додаткових елементів включає в себе воду і провізію. Найлегшу ношу у всіх 3 комплектаціях має марксмен або снайпер. Вона коливається від 23 кг 400 грамів до 28 720, в залежності від завдань. Найважче буде традиційно кулеметнику, якому тягнути на собі від 28,8 до 34,7 кг. Патрульний комплект відрізняється від штурмового спеціальним ранцем для додаткового боєкомплекту, що швидко пристібається та відстібається. Ергономічність – один з найважливіших принципів комплекту. Если мы развесим все на бронежилете, очень большая нагрузка приходится на плечи и на спину. Когда низкий центр тяжести, это позволяет нагружать ноги при всех работе на среднем уровне, на нижнем уровне. Нагрузка уходит на бедренные мышцы, они большие, они меньше травмируются, скажем так. МУПС пошито з сучасних, легких, міцних та невидимих у різних спектрах матеріалів. Деякі з них американці тільки випробовують, щоб ввести у своє нове спорядження, а український виробник вже пропонує вироби із їх застосуванням. Основной материал, который используется в комплекте, это 500-я и 1000-я кордура. Вся кордура у нас американского производства, которая имеет свой НЛСПЕК, они подтверждены документами, имеет большие показатели по истираемости, по живучести, потому что комплект рассчитан на 5 лет носки, в мирное время, на 2-3 года, в военное время. Некоторые его элементы, некоторые и на 5 лет в военное время. Модулі та підсумки можна переформатувати під різні боєприпаси, короби та обладнання. Вони посилені додатковими смугами та мають фурнітуру, що не зламається і не деформується в мороз чи спеку. Система открывания всех подсумков однообразная. Вы открыли постек, дернули, открыли подсумок, также таким же макаром открываются и все остальные подсумки. Начиная от рюкзака, заканчивая сухарной сумкой. То есть вы в случае какой-то экстренной ситуации вы не будете теряться, в какую сторону, что у вас дергается. Індивідуальний бронезахист, розвантажувальна система з підсумками та рюкзаками – не єдине, над чим розробники подумали, розробляючи бойовий спеціальний комплект модула Unloaded Battle System.
Также каждый несет с собой универсальный шелтер. Это он же шелтер, он же носилки, быстро разворачиваемые, он же сидушка в полевых условиях. Это постоянно боец носит на себе. Более того, для обучения личного состава у нас есть внутри инструкция, как пользоваться тентом, как пользоваться как спальным ковриком, ну, либо засадным ковриком. Один з бійців на зйомці був одягнений у спорядження в новому цікавому кольорі. Це американський камуфляж сімейства Ковард, який був серед фіналістів конкурсу на новий малюнок для армії США. 2 з його різновидів озброївся український виробник. На місцевості працює ефективно. Відтепер, 21 листопада, відзначатимуть День десантно-штурмових військ. Традицію запровадили цього тижня на Михайлівській площі в Києві. Там, за участю президента Петра Порошенка, відбулась зміна блакитних на берети кольору марун. Цією історичною новиною починаємо інформаційний блок ВПК. Ми запускаємо на нашому провідному оборонному підприємстві технологічну лінію, яка забезпечить виробництво унікальних корпусів для наших ракет. Дуже важливий також зроблений крок – обладнаний прес, який забезпечує виготовлення корпусів для снарядів великих калібрів, зокрема 152 мм. Кабінет міністрів затвердив нову редакцію програми «Корвет», яку зміщено з 2021 на 2028 рік. В документі уточнено завдання, заходи, строки реалізації, обсяги та фінансування проекту, який фактично зупинився через агресію Росії. Цього тижня обсяг державного фінансування майже подвоєно, і він становить 31 мільярд 930 мільйонів. Ан-132 пройшов етап наземних випробувань. На аеродромі в Гостомелі літак перевірили на зручність для десанту, а також по черзі завантажили в нього платформу та армійський Хамві на час. А завод 410 передав повітряним силам черговий модернізований Ан-26. До речі, у Запоріжжі відновлюють центр підготовки льотчиків, який покинули 2004 року. Суд наклав штраф 2465 гривень на начальника режимної служби Вінницького зонального відділу ВСП за неналежний контроль пропускного режиму на складах у Калинівці, де з 26 вересня почались пожежі та вибухи боєприпасів. А в Одесі на 5 років засудили сержанта, начальника складів МТЗ, який продавав елементи динамічного захисту танків. Наказом міністра оборони України номер 606 від 20 листопада 2017 року введено в дію правила носіння військової форми, одягу і знаків розпізнавання в армії від ліцеїстів до генералів. Мова про нові елементи форми, символіку, знаки розпізнавання і навіть носіння бороди та вусів. Усе почалося з розробок групи Віталія Гайдукевича в 2016-му. З переходом у 2018 році на нову систему харчування в повітряних силах для усіх передбачено шоколад. Хоча до цього він був лише у раціоні винищувачів, штурмовиків, бомбардувальників. Система дійсно потребує змін, адже нещодавно військова прокуратура виявила у порціях курсантів ХНУПС тарганів та черв'яків. Бельгійська компанія FN Herstal презентувала новий карабін SCAR SC для елітних спецпідрозділів армії та поліції зі скорострільністю 550-650 пострілів. Водночас Tag Arms почала виробляти модель гвинтівки зі ствольною накладкою, що має систему кріплення M-Lock SL. Stag 15 у калібрі 5,56 коштує до $1020. Держдепартамент США ухвалив документ, що передбачає продаж Грузії, зокрема протитанкових ракетних комплексів «Джавелін» на $75 мільйонів. Вартість одного комплекту – близько 250 тисяч. Водночас, за повідомленням порталу Defense World.net, Міноборони Індії відмінило угоду щодо придбання ПТРК «Спайк» на суму 525 мільйонів. Швед встановив на свою стареньку Volvo PV544 38,8-літровий дизель від танка Т-55. В Казахстані почали заводські випробування бронемашин Борис-8х8 з бойовим модулем, що озброєний 30-мм гарматою та спареним ПКТ. А Міноборони Чехії завершили випробування 5 платформ бронемашин на заміну БМП-1 і БВП-2. З'явилося нове відео з людиноподібним роботом Atlas від Boston Dynamics. Він став автономним, навчився ходити прямо, балансувати, носити коробки та робити сальто назад. А китайський вертоліт-безпілотник AV-500W Шанжіняо успішно пройшов випробування у горах, піднявшись на висоту 5,6 метрів та побивши рекорд.
У Парижі стартувала 20-та міжнародна виставка технологій внутрішньої безпеки «Міліпол-2017». В ній взяло участь близько 1000 компаній з 55 країн світу. До речі, організатори британського авіасалону Фарнборо заборонили Росії виставляти продукцію військового призначення у 2018 році. Аналогічна вимога діяла і 2016-го. У Техасі розбився тренувальний літак Т-38 «Телон». Один пілот загинув, другий з травмами у шпиталі. В Тихий океан впав літак ВМС США Сі-2 «Грейхаунд» з 11 людьми, який мав сісти на авіаносець Рональд Рейган. А розвідувальний дирижабль «Ейрлендер-10» впав у англійському графстві Бедфордшир, хоча днем раніше успішно пройшов випробування. Флоту США передали ескадрений міноносець DDG-114 «Ральф Джонсон» класу «Арлі Берг». ВМС Польщі днями готуються ввести до складу мінно-пошуковий тральщик «Корморан», який планували передати ще рік тому. А військово-морські сили Аргентини спільно з партнерами задіяли до пошуку зниклої субмарини 14 суден та 10 літаків. 900 кілометрів Дніпром та Чорним морем з Києва до Одеси, через 4 водосховища та 5 шлюзів. Такий шлях до бази ВМС України долають новенькі бронекатери проекту 58-155 «Гюрза-М». Один з новоспечених командирів каже, подорож досить напружена. З 5 ранку до 2 ночі не спиш, решта часу вахта на ходу або стоянці. Благо умови сприятливі. В всіх приміщеннях стоять кондиціонери, які покращують роботу особового складу, котрий, наприклад, коли влітку катер може нагріватися там до 50 градусів, то внутрі сидиш 21 градус і спокійно можеш виконувати свої обов'язки. Кількість екіпажу з 5 осіб зумовлена гідною автоматизацією бронекатера. Це, наприклад, стосується системи пожежогасіння та ліквідації затоплення, що оснащені датчиками. І робота над вдосконаленням катерів триває досі з випробувань першої пари, можливості якої з минулого року кардинально нарощені. Рулите на 355-й якорный район, где-то найдите место в центре на 5-й точке и отдавайте якорь. Акерман та Бердянськ під час випробувань пройшли понад 2000 морських миль та відпрацювали більше 20 бойових вправ, в тому числі із застосуванням озброєння. Початок виконання артилерійської стрільби АС-80. Контролерам оглянути район стрільби. Виявлені недоліки були оперативно усунуті заводом і не перейшли на нову четвірку. Наприклад, дещо було змінено компонування машинного відділення. У житловому відсіку перенесли пожежний насос, а також переробили систему захисту валової лінії. І це не все, про що повідомив виробник. Немного у нас были там нюансы с главными двигателями. Мы не укладывались в получение скоростных характеристик. Здесь у нас был пересчитан винт, валовая линия. Все это позволило нам повысить номинальные обороты, и мы вышли на те 25 узлов, даже больше показывали. 25,4, 25,6. Патрулювання, розвідка, охорона прибережної зони, боротьба з малорозмірними суднами, сприяння десантним і прикордонним групам. Ці та інші функції на мілководді і в морі відрізняють МБАКи, озброєні парою бойових модулів «Катран-М», від більших кораблів. Конструкция корпуса данного корабля рассчитана таким образом, что на радиолокационных станциях, как на авиационных, так и боевых станциях, данный корабль дает очень маленькую засветку. То есть на дистанции 8-10 километров на радаре это будет засветка, как от маленькой шлюпки. 9 вересня 2016 року Акерман та Бердянськ на навчальних стрільбах у супроводі фрегату «Гетьман Сагайдачний» виявили російський протичовновий корабель «Смітливий», який тримав їх на прицілі. Створивши димову завісу та взявши його в напівобхват, наші змусили агресора відступити. Окрім цієї першої для нових катерів перемоги, в липні цього року вони ефективно проявили себе у спільних з тоді ще ВДВ навчаннях на річці Південний Буг. У вересні до першої двійки приєдналося ще 4 одиниці. Ви бачите, перший дивізіон малих броньованих катерів знаходиться в пункті постійної дислокації. 2 катера такого проєкту було введено 6 грудня минулого року. Катер проєкту 58-155 «Гюрза-М» було розроблено на основі замовлених для Узбекистану зразків. «Джайхун» і «Сайхун» побудували на Ленінській кузні та випробували 2004 року. Завдяки зйомній рубці їх транспортували на літаку Ан-124 «Руслан» та залучили до боротьби з наркотрафіком на 156-кілометровій ділянці між Узбекистаном та Афганістаном. Для проходу низьких мостів їхні щогли можуть завалюватись. 2012 року відбулася урочиста закладка 2 катерів нового
нового проєкту для ВМС України, а минулого року ще 4. Командування флоту прийняло рішення називати серію малими містами, де народилися загиблі в АТО військові моряки. В проєкті «Гюрза-М» застосовано українські, американські, канадські, італійські комплектуючі. Це сучасний катер зі своїми плюсами, проте він не всесильний. Звісно, вони мають обмеження по застосуванню полювання в морі. Більше 3 балів проблематично їх застосовувати. Це проблема всього, так би мовити, москітного флоту. Саме концепцію «Вовчої зграї» чи москітного флоту обрали у вітчизняних військово-морських силах. Такі є у ВМС США, Данії, Норвегії, Швеції, Туреччини тощо. Це повинно бути 3-4 платформи. Пошуково-ударні, це протимінні і амфібійні. От, в принципі, 3 типи платформ, які достатні, на мій погляд, для того, щоб створювати таке угруповання. Коштів, яких необхідно для добудови корвету проекту 58-250, вистачить приблизно на 30 різних одиниць, які діятимуть ефективніше. І «Гюрза-М» – лише перший крок на цьому шляху. Я підкреслюю, що наступний крок, і вже сплановано завершена розробку технічного проєкту ракетного катеру типу «Лань» у 2018 році. Це буде дійсно система, яка дозволить здійснювати ефективні дії на морі. Розроблені в Миколаєві, вони були адаптовані для В'єтнаму як проект ТТ-400ТР. В українському флоті 3 «Лані» мають стати найбільшим стримуючим чинником для російського угруповання на Чорному морі. Також в кінці позаминулого року в Києві заклали пару десантно-штурмових катерів типу «Кентавр» на базі проекту «Гюрза-М», яких планується побудувати 8 одиниць. Вони можуть діяти самостійно або в складі тактичних груп. В 2019 році ми піднімемо потенціал на більш вищий рівень, який зараз є. І ми гарантовано спроможні будемо відбивати всі загрози, які можуть до нас надходити з морського напрямку від східного сусіда. В перспективі Україна матиме кілька дивізіонів катерів, які дислокуватимуться як на Чорному, так і на Азовському морях, де інфраструктура вже розбудовується. За тиждень дізнаєтесь про глушники стрілецької зброї та кращі вертолітні пілотажні групи світу. А на сьогодні це все. Дивіться нас та радьте друзям.